І далі підбиваємо підсумки воєнної кампанії 2023. Говоримо про те, чого очікувати на фронті від року 2024-го. І з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що приєдналися. Добрий вечір, вітаю. 2023 рік розпочинався в очікуванні українського контрнаступу, але через те, що не були здобуті ті цілі, які декларувалися, так очікувалися, багато хто зробив висновки, що рік на фронті для України був неуспішним, все пропало тощо. Ви цей рік як оцінюєте? Як такий, який не вдався, чи навпаки бачите певні позитивні сигнали? Я думаю, що перше треба сказати про позитивні сигнали і підсумки того, що я бачу, тому що вони є. Перше, це успіхи України в Чорному морі. Я вважаю, це дуже важливо. Ви знаєте, вперше за фактично, втретє за 240 років, але вперше саме Україна може завдати військової поразки Чорноморському флоту Росії. Це надзвичайно знаковий і важливий момент, тому що ми дійсно наближаємося до того, щоб витіснити. Як мінімум витіснити ворожий Чорноморський флот з окупованого Криму, як максимум знищити його. Це дуже важливий аспект, і мені здається, в цьому ми просунулись. Так само ми мали успіхи певні війні повітрі, тому що було знищено доволі таки багато цілей, і на кінець року було збито 5 літаків ворожих. Це, я вважаю, успіх порівняно з минулим роком. Що стосується просування по суходолу, тому що це надзвичайно важливий елемент, я можу сказати, що ми були успішні в тому, що знищували велику кількість ворожої техніки і засобів, і живої сили. Тобто зменшували потужності наступальні ворога, не даючи йому розвинути успіх оперативно-стратегічного характеру. І вони вимушені вдовільнятися тактичними успіхами. Тобто це теж важливо. І не дали російським військам розвинути масштабний наступ, який дав би можливість їм ще до кінця року захопити Луганську і Донецьку область повноцінно, як вони хотіли. І що не вдалося, звичайно, це звільнити ті території, які планувалися в рамках контрнаступу. Тобто ми бачимо звільнені території, але, звичайно, їх менше, ніж про те говорили. І це чесно визнавав головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в своєму есе для The Economist. Тобто цього не вдалося. І що нам ще потрібно розуміти, що, звичайно, нам ще не вдалося повноцінно перемогти, але ми не програли і не здійснили фатальних помилок стратегічного рівня, які, скажімо так, дали можливість ворогові переломити хід бойових дій на свою користь. Тобто це, я би міг сказати, з того, що ми побачили насправді. І я скажу так, що попри те, що нам не все вдалося, але це війна. І я собі свідомо розумію, що, в принципі, на війні буває так, що найкращий план розбивається, скажімо так, об реалії того, що виникає на полі бою безпосередньо. Тому різне буває. Але я можу сказати, що ми входимо у 2024 рік з певними очікуваннями. Зрозуміло, що будемо діяти більше в обороні, особливо в короткостроковій перспективі. Але я би не виключав того, що ми можемо побачити і певні наступальні дії, як тільки в нас з'явиться можливість і як тільки нам буде вистачати забезпечення від наших партнерів. Враховуючи ту розстановку сил, яку ми маємо станом на сьогодні, як ви думаєте, які завдання максимум і мінімум можуть ставити собі росіяни на 2024 рік? Їхні задачі, в принципі, вони вже окреслені. Вони провалили той наступ, який планували до кінця року здійснити, тобто захопити Донецьку область, тому будуть концентруватися на тому, щоб реалізувати це протягом зими. Але я думаю, що вони не здобудуть значних успіхів, хоча допускаю, що тактичні успіхи в них будуть. Тобто я допускаю, що ворог може просунутися на певних напрямках на сході, але це не призведе до обвалу фронту і не призведе до того, що далі у ворога з'являться перспективи розвинути цей наступ, зробивши його стрімкішим і зробивши його, скажімо, таким, що дав би їм можливість оперативно-стратегічних успіхів. Тому я думаю, що розрахунок ворога буде полягати в тому, щоб
спробувати захопити зараз Авдіївку в найближчий час, просунути ще далі на захід на певних позиціях на східному фронті, і після цього спробувати стабілізувати ситуацію бодай на певний час, чекаючи кроку у відповідь від нас. Тобто вони будуть намагатися здійснити доукомплектування, перегрупування, ротацію окремих підрозділів, заміну їх місцями зі сходу на південь і навпаки те, що вони пропонують на окупованих територіях і те, що їм хотілося би зробити. Але в плани Сил оборони України не входить дати їм можливість спокійно, знаєте, такого передиху, паузи з метою реалізації ось цих, скажімо, власних дій, спрямованих на те, аби доукомплектовуватись, перегруповуватись і готуватися до нових наступальних дій. Тобто ми надзвичайно зацікавлені, щоб у нас було озброєння, яке давало б нам можливість знищувати зараз їхні тили, як ми бачимо в Криму і не тільки. А ось це є розрахунок російських військ просунутись і зупинитися і чекати, скажімо, кроку від нас. Ну, мені здається, доволі симптоматично те, що наприкінці 2023 року цілий міністр оборони Росії доповідав цілому президенту Росії про те, що друга армія в світі захопила Мар'їнку, так, маленький населений пункт. А Путін у своєму зверненні кілька разів згадував українське село Криники. Та? Ну, тобто масштаб апетитів і масштаб успіхів суттєво, здається, в цьому році у них переоцінився і зменшився. Ви згадали про те, що Україні зараз треба ресурси для того, аби бити по тилах російських, якщо ми переходимо в оборону, так? Це передусім ви маєте на увазі далекобійні ракети, правильно? Все, що дає можливість, це цілий комплекс озброєнь. Звичайно, ракети в першу чергу, тому що ви бачите, що, наприклад, дістати до окупованого Криму і знищити такі цілі, як ми бачили у 2023-му, це штаб-квартира Чорноморського флоту, Севастопольський завод, Керченський, десантні кораблі, як було напередодні Нового року з Новочеркаськом і так далі. Тобто це допомагають ракети, дрони, плюс нам потрібні ракети різних типів. Крім Storm Shadow, Scalp-G, це ракети Taurus, це ракети Атакамс для можливості дезорієнтації ще більшої ППО ворога і для того, щоб наші атаки були ще більш ефективніші і вразливіші для окупантів. Тобто це весь комплекс озброєнь. Крім того, я вам ще один приклад приведу. Дивіться, наприклад, після того, коли вдалося на лівобережжі Херсонщини хоча б на деякий час відігнати російську авіацію внаслідок того, що на цьому напрямку було збито 3 літаки ворожі, вони не змогли в такій повній мірі застосовувати авіабомби керовані, ворог підтягнув свою артилерію далекобійно. Нам потрібна в тому числі й артилерія, щоб мати змогу вести контрбатарейну боротьбу і зносити їхні позиції. Ми це вирішуємо зараз дронами, певною мірою контрбатарейною боротьбою, але нам потрібно більше дещо снарядів, щоб мати можливість ефективніше. Тобто, я скажу так, що потрібна зброя і потрібні снаряди і боєприпаси для ураження ворожих цілей на всю глибину побудови їхніх оборонних порядків, починаючи від 15, закінчуючи до 350 кілометрів. Але знаєте, мені здається, що одним з головних слів на фронті в 2023 році стали дрони, і їхня роль і значення суттєво протягом цього року зросла. Росіяни почали масово використовувати дрони на лінії фронту. Як ви думаєте, в 2024 році, враховуючи те, що і росіяни свої реби завозять і розвивають, і Україна над цим працює, що буде з дронами? Вони так само залишатимуться одним із таких геймченджерів чи ні? Я думаю, що вони, безумовно, будуть відігравати дуже важливу роль. Тому що, як мінімум, ми бачимо багато в чому дрони стали серйозним засобом враження, які дають нам можливість знищувати техніку іноді на рівні ворога, на рівні з мінометами і артилерії. Тобто вони виконують надзвичайно важливу роль. Єдине, що, звичайно, потрібно розуміти, що дрони – це постійна робота. Тобто ми не можемо говорити про те, що ми виробляємо, а закуповуємо, або закуповуємо виключно якусь одну модель, і вона нам буде допомагати. Тут крім масштабування, тобто збільшення виробництва і закупівлі, потрібно постійно працювати над апдейтом софту програмного забезпечення, аби вивчати можливості радіоелектронної боротьби ворога,
і намагатись зробити їх менш вразливими для цих РЕБів. Плюс вивчати те, як ворог намагається протидіяти і захищати свої позиції там і свою техніку. Іноді вони там наварюють решітки, іноді ще щось, іноді просто кидають мішки з піском на танки свої. По-різному. Але потрібно постійно вдосконалюватись. Тобто дрони – це шлях постійного вдосконалення, і за цієї умови вони будуть відігравати дуже важливу роль. Ну і наостанок, які ключові уроки, з вашої точки зору, ми маємо вивчити у 2023 році, з 2023 року, аби в 2024 стати міцнішими? Я думаю, для нас дуже важливо зберегти внутрішню єдність, тому що, ви бачите, Росія, коли не досягає перемог на полі бою, вони намагаються діяти дестабілізуючи всередині суспільства. Це перший момент. Другий момент, з військової точки зору, намагатися знайти можливості для проведення більшої кількості маневрових операцій. Я думаю, ми вже зробили певні висновки і винесли уроки. Саме тому цей плацдарм в Кринках, він і тримається нашими бійцями. І він, я впевнений, утримується не просто так. Можливі плани на нього точно є. І ще один важливий момент – це те, що нам потрібно масштабувати той досвід, який в нас був з точки зору застосування дронів, засобів радіоелектронної боротьби, системи керування і управління боєм. І все те, що позитивно ми розвинули, випробували і реалізовували в 2023-му. Ну, я вам скажу, що багато рішень, як сказав головнокомандувач Збройних сил Залужний під час свого брифінгу, вже враховані. І висновки робляться з метою покращення ситуації на полі бою. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучилися до нас сьогодні. Це був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.